Японець Дайсуке Нагасава завжди багато подорожував по справах власної компанії. Але два коти, яких він підібрав на вулиці, важко переносили розлуку з хазяїном. Сумували і навіть ставали агресивними. Тож Дайсуке вирішив брати пухнастиків із собою, пристосувавши для цього наплічник і складений дитячий візок. Коти абсолютно не проти таких пригод. Із задоволенням їздять за спиною хазяїна та милуються краєвидами. За 7 років вони побували у всіх 47 префектурах Японії і відвідали безліч цікавих історичних місць. А цієї весни Дайсуке відвіз котів до замку Одавара насолодитися найкращим видовищем Японії – цвітінням сакури. Пізнавати світ краще з друзями.